Доброго ранку, хочу сказати всім закарпатцям. Як ми давно і обіцяли, анонсували, що ми будемо спілкуватися з відомим українським співаком Віталієм Козловським. І саме зараз ця мить настала. Ми з Світланкою вже готові розпочати наше спілкування. Віталій, доброго ранку, кажемо вам. Доброго ранку, мене добре чути? Вас добре, відмінно чути і видно також. Дуже дякуємо, перш за все, що вийшли з нами на зв'язок. І ми, звичайно, хочемо поспілкуватися з вами про концерт, який відбудеться вже завтра на Закарпатті і який, звичайно, чекають всі наші краяни. Скажіть, будь ласка, мету вашого приїзду, і чи вперше приїжджаєте на Закарпаття, чи було у нас раніше? Ну, я був в Запоріжжі, я був в Закарпатті, я був в Ужгороді, і, в принципі, в вашій місцевості я в дитинстві відпочивав. Але так якось історично склалося, що сольних концертів якихось великих, взявши всю свою групу сьогодні, я буду у вас завтра зі своїми музикантами, зі своїми танцюристами і... Напевно, зі своїм життєвим досвідом, яким я хочу поділитися зі сцени. А ще я дуже хочу бачити на своєму концерті усіх, як то сказати, позитивно настроєних жінок. Тому що основна моя цільова аудиторія – це жінки. І я розраховую на те, що вони будуть з відкритим серцем, адже своє серце я хочу для них подарувати завтра. Сподіваємось на те, що обов'язково дуже багато людей завітає саме на ваш концерт, який буде в нас на Закарпатті. Хочу запитати також вас, як зараз розвивається ваша діяльність як співака? Як у вас складається з концертами, з турами? Чи багато їх, чи на піку зараз вони? Ну, як вам сказати, враховуючи те, що на сьогоднішній момент економічна ситуація складається в нашій країні не дуже добре, я можу... похизуватися, хоча, напевно, нема чим хизуватися, просто кожен працює в своїй сфері. На сьогоднішній момент в мене є такий дуже плотний графік, яким я навіть, можу сказати, горджуся, адже більшість моїх колег, як правило, сидить зараз просто вдома або десь просто відпочиває через те, що в них вільний час. Я радий ділитися своїм досвідом, своїм, я не знаю, талантом, своєю музикою, в принципі, зокрема, з тим, хто не байдужий до мого голосу, до моїх пісень. Мої пісні, вони зараз на сьогоднішній момент є не просто там пісні хлопчика, який там виходить на сцену і співає просто про кохання. Так, в моєму репертуарі дуже багато лірики і це пісні справді про кохання, але за останній час в моєму житті відбулися непрості зміни і мені, як сказати так, довелося пережити багато складних речей, тому це все перейнялося до мого репертуару і моя програма, вона так само є від, ну, там, частично філософська і життєва. Тому мені є що сказати людям і я радий, що мої концерти, вони основуються на... як сказати, не на пустоті, не просто там поверхневих якихось моментах. Вони основуються і на сьогодні історичних подіях, які складаються в нашій країні. Ну, тобто я не, це не означає, що я на сцені просто буду весь час плакати, казати, як нам всім погано з вами, як нам всього не вистачає. Це означає те, що на сцені я буду нам всім підіймати дух, як мінімум. Ну і звичайно, якщо повернутися знову до завтрашнього концерту, ви вже тут бували, як ви раніше казали. Чи близьке вам Закарпаття по духу? Як гадаєте? Чи як прийме вас публіка? Мені по духу близька дуже ваша природа. Хоча на сьогоднішній момент, якщо ви зараз помітили, я сиджу з вами, весь запухший. Це не те, що я тільки що прокинувся. Прокинувся я там декілька годин тому назад. У мене просто от раніше я прокидався, от там місяць тому назад, і я одразу себе нормально почував. Зараз в мене така страшна алергія, і в мене от після сну відходження дуже довге. От, я думаю, що
на Закарпатті буде це ще довше, адже зараз, я не знаю, щось таке росте в природі. Я не знаю, якась амброзія, напевно, або якісь квітки з пильцею, що от я от ще досі трошки такий запухший, але на своєму концерті я точно відійду, тому що концерт буде ввечері. Це не ранковий буде концерт. Налаштований я дуже позитивно. Я люблю бути там, де мене чекають. І я люблю тих, хто приходить на мої концерти. Тому неважливо навіть, скільки буде людей. Чи це буде аншлаг, чи це не буде аншлаг. Чи, можливо, це взагалі буде переаншлаг. Я вже налаштований на те, що я цих людей люблю. Я люблю тих, хто не байдуже до того, що я вкладаю в своє життя. Те, що я насправді люблю і заради чого я жертвую більшістю в своєму житті. І навіть іноді своїм особистим життям, заради чого я жертвую. Тому, звичайно, я вже заздалегідь вас всіх люблю, тих, хто прийде завтра. І неважливо, буду я запухший, або буду я в алергії, сопляве, без сопель. Це неважливо, я вже налаштований на позитив. Але надіємося, алергія не завадить вам виконати ваші запальні танці, так? Однозначно. Ну, я ж кажу, важливо в нашій справі, в любій взагалі справі, просто любити те, що ти робиш, бути щирим, і коли ти щирий, ну, тебе в любому випадку зрозуміють і сприймуть таким, який ти є, от і все. Сподіваємось, неодмінно те, що віддача все ж таки від глядачів буде до вас, вони прийдуть. Будуть, побачите. Вони, я думаю, будуть задоволені від вашого концерту. А чого їм ще варто очікувати? Які пісні будуть лунати? Чи це якісь новіші? Чи все ж таки, які були написані ще в ранніх роках? Це будуть пісні усі. Це будуть пісні і з раннього репертуару, і пісні, які написані вже ну, можна сказати, дотовані сьогоднішнім днем, більш мені, напевно, актуальніші, і вони, напевно, більш душевніші, тому що старі пісні – це суцільний був колись експеримент. На сьогоднішній момент я повністю сформована особистість, я знаю, хто я, для кого я співаю, навіщо я це роблю. Скоріше за все, хто я такий? Оце, напевно, найбільша усвідомленість, з якою я виходжу на сцену. Тому що раніше я просто виходив, я співав навіть не знати для кого, там, для себе, для людей. Ну, напевно, так воно якось і було. На сьогоднішній момент практично нічого не змінилося, окрім того, що я фундаментально знаю, навіщо я це роблю. Пройшовши крізь різні життєві негаразди, я розумію, що проходячи крізь, знову ж таки, ці всі випробування, я знаю, що я це роблю не просто так. От з цією думкою, важко зараз пояснити, зранку особливо, заради чого я це роблю. Просто потрібно прийти на концерт, знову ж таки, не байдужим людям. Хоча часто приходять байдужі люди і для себе відкривають мене. Тому що я розумію, що я для всіх не можу сподобатися за одну пісню, яку вони можуть подивитися в кліпі. В кліпі я не можу розкритися як, знову ж таки, як особистість. На концертах, які показують на телебаченні, я так само не відкриюся, тому що всі вони проходять під фонограму, тому ну, це специфіка телебачення. Співаючи наживо в телебаченні, як правило, там неякісний звук, ще якісь там причини. Тому, як правило, телебачення йде під фонограму. На своїх концертах я співаю наживо з музикантами, з балетом. Ну, знову ж таки, не хочеться казати якихось зайвих слів про себе, якось супер там рекламувати себе. Я думаю, що ті люди, точніше, я не думаю, я знаю, ті люди, які прийдуть на моє завтрашнє дійство, вони зрозуміють, що вони це зробили не просто так, і вони не будуть шкодувати. Угу. І вони не пошкодують.
Так, дійсно, погоджуємося. Ви, Віталій, вже як сформована особистість, як сформований такий співак, дуже багато присвячуєте часу саме сцені. Через концерти на що у вас бракує часу? Можливо, на щось особисте, на родину, на друзів, на близьких? На відпочинок теж. Відпочинок, наприклад, в місяці серпні був, я переклав його трошки на вересень, тому що в вересні в мене буде там віконце невелике, там 5 днів, умовно кажучи. Хоча минулого місяця в мене знову ж таки так само було 5 днів, які я приділив своєму батькові. Він в мене вже достатньо людина така літнього віку. І останні роки він в мене почав хворіти. І я займаюся і його здоров'ям, і його, напевно, якось фінансовою частиною життя, допомагаючи йому повністю. І, звичайно, я піклуюся про нього, аби він так само десь змінив картинку перед очима і мав змогу відпочити. Тому я минулого місяця його вивіз в Яремче. Це десь там у ваших, можливо, краях, принаймні, недалеко. І ви знаєте, я вам скажу чесно, що я сам кайфанув по повній програмі. Це суцільний гедонізм був. Гори, природа, річка. І ви знаєте, навіть в таких моментах не потрібно навіть море. Це просто супер-пупер. Я отримав суцільне задоволення. І батько так само. Я поїхав туди на 5 днів, батька лишив на 10. Так сталося, що в цей час, в тому місці, де ми відпочивали, була і Ніна Митрофанівна Матвієнка зі своєю дочкою і зятем. Були ще багато там різних моїх колег по цеху зі сцени. І тато просто там почував себе справжньою зіркою, адже він в мене людина нескромна. Він любить там гордитися своїм сином. І одним словом, він відпочив на всі 220. Це мене дуже потішило. Всіх ваших шанувальників і закарпатських не виключення цікавить особисте життя. Mm-hmm. Чи можуть ваші шанувальники, жіноча половина людства, іти на полювання на серце Віталія Козловського на концерт? В будь-якому випадку, коли я виходжу на сцену, я дарую свою частину серця, але всі ми розуміємо, що це таке важливе моє серце, адже справді заради сцени я жертвую в житті багатьма речима, але моє особисте життя, воно так само є і воно має право на життя. І тому в Києві мене буде чекати, звичайно, моя кохана Раміна. Так сталося, що Раміна є особистістю відомою, і скривати якось наші почуття було практично неможливим. Я не знав, що її знають, а особливо там... Особливо жінки її знають, тому що та аудиторія, яка дивиться шоу «Холостяк», знає її за минулорічним практикою бути на телевізорі, адже вона приймала участь саме в цьому проєкті. І так сталося життєво, що ми з нею зустрілися, і на сьогоднішній момент ми разом. І я цьому дуже тішуся, адже я зараз живу в повній гармонії і порозумінні. Людина, яка так само себе вже в дечому знайшла, і розвивається, і знає, наскільки важливо для мене розвиватися в моїй справі. Тому ми два таких, як кажуть, дві такі пташки, які летять в одному напрямку і підтримують одне одного. Також, Віталій, повернемося до вашої музичної діяльності. Скоро нам відомо, що у вас буде випущений відеокліп. Розкажіть, на яку пісню і чи знятий він вже, власне кажучи? Він вже і знятий, і практично випущений, його тільки треба запустити. Я чекаю просто свого часу, адже літо – це ще пора відпочинку, люди в роз'їздах. І, як правило кажуть, сезон починається з вересня, тому в вересні цей кліп буде. Прем'єра пісні, до речі, на концерті так само буде. Пісня називається «Перша ніч без тебе». Це лірична пісня, яку написав мені вже мій хороший друг, колега Костянтин Гнатенко,
дуже творча, розумна особистість з мудрими думками, які він вселив власне в пісню. І я, коли виходжу на сцену співати цю пісню власне з музикантами, не просто там, коли йде мінусовка та фонограма, і ти поверх співаєш, а коли власне з музикантами, то це якась магічна пісня. І текст, який я оспівую, ну, напевно, повністю пережити мною. Одним словом, хто знає, що таке трагедія кохання, і коли тебе кидають в коханні, він зрозуміє цю пісню. Тому жінки, ті, хто відчув на собі трагедію кохання, вони в залі, можливо, навіть заплачуть. А чому лише але жінки? Я вам обіцяю, на сцені буде не тільки сльози. На сцені будуть, але ну, так само і радість, і багато таких, як сказати, пісень, які надихають, і слів так само. Тому що мені є що, окрім того, що заспівати, що і розповісти. Власне, і про своє особисте життя. В скайпі так про це з вами не поговориш, розумієте? А сцена – це для мене таке святе місце, де можна просто сповідатися. Мені в церкву можна не ходити. Я виходжу на сцену, і там в мене йде суцільне таке сповідання. Напевно, на сцені я більше щиріший, аніж де-небудь, чим, наприклад, в своїх інтерв'ю. Якось так сталося зараз. Також відомий такий факт. Нещодавно у вас був концерт в одному з клубів, і там на сцену вийшов хлопець для того, аби освідчитися своїй дівчині. Розкажіть про те, я знаю, що ви йому в цьому допомогли. Розкажіть про цей випадок. Це було, взагалі, на моїх концертах дуже часто відбуваються якісь експромти. І я тільки, ну як сказати, тішуся, особливо, якщо це експромт позитивний. Хоча вже різні за 13-14, скільки я вже на стані років, були експромти і ситуації. Це була Херсонська область, знову ж таки, буквально на днях. Місцина називається Лазурне. І під час концерту, по-перше, вийшла дівчина, яка нещодавно одружилася, вийшла заміж, і просто сказала зі сцени, попросилася на сцену, сказала, що от буквально там три тижні тому назад я вийшла заміж, там за якогось там Олега, умовно кажучи, я вже не пам'ятаю, як його звати, і каже, що от я його дуже кохаю і всім серцем хочу подарувати йому там своє життя і розділити це життя разом з ним. Ну, я покликав цього хлопця на сцену, вони там під час ліричної композиції на слова Франка «Пісня знаєш», я думаю, що ви її знаєте, танцювали на сцені, адже справді це пісня кохання, і під неї дуже вже багато разів танцювали, і люди одружувалися, і це була пісня як гімн, і як перший танець коханню. Там, та? Ну, одним словом, вони потанцювали, а наступний крок, знову ж таки, це от була саме ця от ситуація. Виходить хлопець і каже, що от моя дівчина дуже любить вас, і я поважав за потрібним саме там під ваші пісні запросити її на сцену і запропонувати їй дещо. І тут виходить ця дівчина, і він їй каже, що там Олена, виходь за мене заміж. Я тебе кохаю, і я без тебе не можу жити. Ну і дарує перстень, як обручку, і просто під час цього на сцені відбувалися якісь шквали, я не знаю, торнадо емоцій, тому що люди це так підхопили, це людей настільки така це не була постановка, це були настільки щирі емоції, бо дівчина наприкінці і заплакала, і там півгодини вони цілувалися. Я їм казав, лишайтесь тут на сцені, цілуйте собі, тіштесь тому, що ви сьогодні умовно кажучи, там поєднали вже перший крок до поєднання своєї долі зробили. Тому, знаєте, на моїх концертах справді багато щастя, і я цьому дуже тішуся. Я знаю, що я не просто так живу, що дуже багато людей, які, можливо, якось фізично обділені в цьому житті, там є люди-інваліди, які дуже
потребують того, аби я приїхав і на Західну Україну, і там, я не знаю, частково на Східну Україну, яка ще лишилася, які справді живуть моєю музикою, і я не маю права там здаватися на сьогоднішній день, казати, нюнсяти, казати, що зараз дуже нам складно всім артистам. Усім людям складно, артисти – це так само люди, і ми переймаємо на себе все те, що зараз відбувається в житті звичайних людей. Я так само звичайна людина, тому мені так само буває дуже складно. І нам всім варто згрупуватися і, не опускаючи руки, співати пісні. Тобто ось такі випадки надихають вас на творчість, як я розумію? Мене надихає усе. Мене надихає як і складні моменти, мене надихають так і моменти закоханості, і кохання, і відчуття того, що ти в житті потрібний. Тому я собі колись сказав, що, коли, знову ж таки, в самий найскладніший момент, я буду співати доти, доки я буду відчувати, що я комусь потрібен. А на сьогоднішній момент я відчуваю, що я потрібен. Тому ось так. Також, Віталій, знаємо про те, що незабаром в Палаці Україна в Києві у вас планується концерт. Розкажіть про нього, що це буде вже? Минулого року я зібрав аншлаг. Я зібрав концерт, зібрав людей на головному майданчику нашої країни, в Палаці Україна. Це був такий, як мені здалося, це був млинець комом. Але люди, більша частина, яка була на цьому концерті, як і професійні музиканти, так і просто люди з народу, були задоволені концертом. Але в мене амбіції вище криші, як кажуть, і я вирішив задовільнити їх. І я запланував на початку року, цього року, так само восени, провести ще один концерт. Але я зрозумів, що осінь – це пора така непроста, і варто цю пору просто пережити в гастрольному графіку або в турі, наприклад, по Україні. І не збирати, власне, цього року головний майданчик. Тому я просто концерт переніс на весну 2017 року. І вже навіть запланована дата 30 березня. І, знову ж таки, в Палаці України відбудеться мій сольний концерт, до якого я так само всіх запрошую і з Закарпаття, і з Карпат, і Прикарпаття, неважливо звідки, усі, хто буде на період березня гостем столиці, я всіх запрошую на своє величезне шоу, адже справді Палац України – це місце, де можна реалізувати дуже багато своїх і амбіцій, і цікавих технічних моментів на сцені. Це дуже багато світла, це екрани, це, там, я не знаю, гімнасти, які можуть літати по сцені і тому подібне. Тобто це дуже серйозний рівень концертів і шоу. На жаль, який не може, можливо, повністю бути десь на периферії, я не знаю, в обласних центрах. Це тільки може бути, власне, в Палаці України. Там технічно оснащена сцена настільки, що там можна зробити все, що завгодно. Угу. Дякуємо, Віталій. Ще наостанок пропонуємо запросити всіх наших глядачів ще раз на завтрашній ваш концерт в Закарпатті. Я маю це зробити знову? Боже, ні. Ну, що я можу сказати? Якщо вам завтра захочеться відчути, я не знаю, наскільки там позитив, але точно набратися енергії і натхнення, звичайно, я вас запрошую, адже частку свого життя, частку своєї любові до цього життя я обов'язково з вами поділюся і подарую вам свої найкращі пісні.
Думаю, навряд чи хтось зможе вам відмовити, і публіка завтра збереться немала. Дякуємо ще раз за спілкування приємне. Звичайно, бажаємо вам творчого натхнення і тільки успіху у вашій діяльності. Ще раз дякуємо нашим глядачам. Я нагадую, ми спілкувалися з відомим українським співаком Віталієм Козловським. Наш ранковий ефір триває, отож не перемикайтесь, все цікаве тільки попереду.